Ми всі, мабуть, вже чули про випуск художнього фільму «Bitter Harvest» по головних кінотеатрах Канади 3 березня. Сьогодні продюсер фільму Ігор Ігнатович розкаже про задум фільму, який малює любовну історію на тлі Голодомору в Україні. Ми зрозуміємо, як кожен із нас може допомогти в розповсюдженні і успіху цього фільму про страшний момент в трагічній історії України. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Добрий вечір, дорогі глядачі. Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». І сьогодні маємо надзвичайну приємність вітати цікавого друга і цікаву особу, пана Ігора Ігнатовича. Пане Ігор, вітаємо вас. Добрий вечір. На нашій програмі. І представляємо ми вас як продуцента нового фільму «Гіркі жнива», але знаємо вас із громади, як великого учасника громадських справ. Давніше ми були на управі КУМФУ, тоді ви збирали гроші на українсько-канадського осередку опіки. Ну і тепер останньо ми чули, що ви продали фірму і пішли так звано на retire. І що тут нас цікаво тепер знати, що вас тут витягнуло з того світу, вернулися ви назад в світ бізнесу, який цікавий скрипт вас тут знову до праці затягнув? Ну, знаєш, Юрко, як я продав свою фірму, я попросту змінив шлях, життєвий шлях на бізнесовому полю і шляху моєму. І почав інвестиції в різні фірми, в так званий medical technologies і high-tech, у фірми, які мали шалений потенціал, щоб допомогти різним людям, які мали недуги і інші справи. І також почав і більше працювати в різних так званих non-profit organizations, з Ivy Business School, з Royal Conservatory. І одного дня прийшов до мене Річард Бачинський-Гувер, мав цікавий скрипт, щоб створити фільм про Голодомор, і мене це зацікавило. А що в тому скрипті було такого спеціального, що вас за душу затягнуло? Ну, знаєте, кожен українець, що має це українське походження, знає про Голодомор. А на жаль, цю тему і цей геноцид, про цей геноцид є майже нема взагалі знання в західному світі. І це мені здавалося, що була нагода, щоб створити, що є запотребування дуже важне, щоб створити фільм, щоб західний світ був зацікавлений подивитися на цей фільм і щоб навчились про історію Голодомору. А скажіть нам, всі чекають на цей фільм. І ми розуміємо, що він розповсюдження в Канаді почнеться аж 3 березня, так? Чи 3-4 березня. А скажіть нам, ніби то тяжко фільм ніби скомпонувати. Як ви запевнили автентичність тих страшних часів? Як ви це могли зробити і де ви це все фільмували? Ну, в першу міру ми було потрібно, щоб створити історію, яка була цікава і створена на реальних подіях. І так що цей фільм «Гіркі жнива» – це є історична епопея і водночас фільм про кохання і долю молодої пари в часи Голодомору. Цей фільм представляє світові справжню історію геноциду, вчинена сталінською рукою. Його наслідком стала мученицька смерть мільйони українців. «Гіркі жнива» – це масштабна картина про любов, честь, боротьбу за людську гідність і волю, створена міжнародною творчою групою з інтернаціональними акторами у головних ролях. So you mentioned Richard Bachinski-Hoover with coming to you with a very interesting script. So what happened, what was the next step that took you to the fact that today we have a ready-made movie? Well, you know, the script was interesting and the topic was interesting, but, you know, we needed to make the script powerful. And so
you know, we were, I was introduced to a director, George Mendeluk, after numerous discussions and numerous rewrites of the script, together with George and Richard, we finally decided that it was time to create the film and to start hiring actors and to move to production of the film. Very interesting that you're dealing with George Mendeluk, who has a Torontonian history. His mother used to run a Ukrainian weekly radio show on CHIN. So. Well, George was very dedicated. His family were victims of the Holodomor. And so I was very happy to see him come on board as the director. And, you know, it was very difficult to find other investors for this project because the West is just not interested in this type of topic or film. And so I decided to if the film was going to be done, I needed to fund it myself. And so we decided to move forward. So this, I understand, is a $20 million project, and that you went in to film in Ukraine. And how did you manage the authenticity issue there with English, British actors, Ukrainian theme, Ukrainian area, Ukrainian territory? Well, it was very important for us to have an authentic feel. And because there was an opportunity to film in Ukraine, it was we wanted that authentic feel to be in the land where the Holodomor actually took place. When we approached the British actors, they were very excited about it. They had never heard about the Holodomor, as most non-Ukrainian people have not. And so they were excited, you know, from Max Irons and Samantha Barks, the leads, to through all the other actors. Flew to Ukraine and started filming there. Most of the scenes took place in a village called Perohiu, and many of the actors, supporting cast, and professional staff were Ukrainian, very highly skilled, and were very dedicated and also very emotional in working on this script, because many of them, in fact, most Ukrainians that worked on the film had ancestors, grandparents who had been affected by the Holodomor, so it was a very emotional time for them. But it was very uplifting, and they felt that it was very important. And you know, that spirit of cooperation and that emotional high of working on something important was infectious, and everybody who was outside of the Ukrainian world, from Britain and from Canada, everyone was caught up in that spirit and worked very hard in a very motivated and excited way to make this the best film they could. Well, if I remember correctly, during the presentation of the movie in Kyiv, I think somebody from the actors mentioned like an authentic moment where there was an exact replica of in an act in the movie that really resonated, or was a personal history. Is that real? There were many scenes that were very emotional, as one can imagine, given the topic that we were filming. And people were crying, had tears in their eyes. And you would ask people, why are you so emotional? And they would say that the scenes we were filming were reminded them of scenes that their grandparents and great-grandparents had told them that they had experienced during the Holodomor. So it was very emotional, and there were many scenes like that. Wow. Now it's very touching and kind of hard to move on from here, but how? Well, I get emotional myself when I'm reminded of many of those scenes, and I was there for many of them, and I saw it actually happen. Now, how was the process of, you know, you've described how you made the movie. How about distributing it around the world? How easy or how tough was that? That's almost like another game. Well, you know, my involvement was really in post-production. During the filming process, we had professional movie both actors and professional staff, from direction to cinematography. Dougie Milsom is one of the top cameramen in the world who has worked with Stanley Kubrick. So we had professionals doing that. In post-production, again, we had one of the best editors in Stuart Baird.
And my involvement was really ensuring that the emotions came through and that the historic accuracy was there. And we've had many academics work on the film and have verified the historic accuracy of what happened during the Hold of the Mod and how it was presented in the film. And then at the end, when we were done, we had to distribute the film around the world. And so it's a selling process. Sometimes it's tough because it's a topic that doesn't necessarily interest a lot of people. But we were fortunate in that we got some of the best distribution companies in the world. So we're in virtually every country. We're in over 30 countries. The US, Canada, Great Britain, most countries in Europe, South America, Latin America, Ukraine, the Middle East, the Far East. And so we're very, very pleased and excited about the prospects. So we're all anticipating the release of the movie in the first weekend of March. Yes, that is the Canadian release. The global release will be around the 23rd or 24th of February in most countries. In Canada, the theatrical release will be March 3rd. So now that we have now that everything's ready, the release is ready, до якої міри ви відчуваєте тепер після того всього процесу, чи ви ще ніби стоїть самою напрямленою ціллю? Яка була головна ціль, з якої ви почали, і чи ви співмірно з тою ціллю завершили тепер цей проєкт? Друку, ми осягнули нашу ціль, тобто поширення правди про Голодомор у західному світі і для нагадування людству про цей страшний злочин і обстоювання у такий спосіб людських прав і, головно, права людини, права на життя. Я є також переконаний, що без знання трагічного минулого України є неможливо зрозуміти контекст сьогоднішніх подій в Україні. Це надзвичайно важливо, тим більше беручи під увагу, що діється тепер в Україні, власне, останніми кілька тижнями. І дякую за таке чудове пояснення, пане Ігоро, і не тільки за пояснення, але за виконання цього фільму. І тепер наша черга вив'язатися з тої справи і підтримати фільм. І запрошую всю нашу громаду з великою численністю відвідувати цей фільм в цілій Канаді. Він буде майже в кожному більшому місті в Канаді. І запрошую також, щоб ми не лише з родинами і знайомими українцями, але дуже-дуже важливо в цьому випадку запрошувати знайомих, сусідів, не українців, людей, з якими ми працюємо щодня в праці, щоб люди, які не українського походження, знали про історію нашого народу і могли навіть пережити ті моменти, які ви пережили, як виробляли фільм. То пам'ятаємо всі 3 березня початок прокату цього фільму «Bitter Harvest» по цілій Канаді. І ще раз дякуємо, пане Ігоре, що ви прийшли нам це все роз'яснили і розказали. Дякую, Юрку. І я маю надію, що всі ваші глядачі будуть мати таку саму нагоду, мати, як ми мали, пережиття створення того фільму і переглянути цей фільм і відчути справжню цю трагедію, яка Україна пережила. Дякую. Запрошуємо вас до кінотеатрів Канади 3 березня на показ довгометражного фільму «Гіркі жнива» «Bitter Harvest» – любовна історія на тлі жахливого голодомору в Україні. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою.